До мобілізації кожен з цих хлопців займався своєю справою у різних районах області. Війна на Сході звела їх разом. Нині для них найтяжче повертатися спогадами у сумнозвісний Донецький аеропорт. В декабрі 12 суток і, виходить, 5 суток в январі. Ну, самих, 5 самих ужасних суток в моїй житті. Сплошний ад. Тобто це непрекращающиеся обстрелы, это газовые атаки, то есть нельзя было расслабиться ни на секунду. То есть это фактически получается все это время, пока мы там были, это без сна, последние трое суток, это уже у нас даже не было ни воды, ничего. Что-то не дуже приятно згадується то, что там было. Как выходили, непонятні, скажем так, команды, куда, что. У таких умовах, кажуть кіборги, дуже важливою була волонтерська підтримка. Наші ребята, які служать там, всі сказали, що такої підтримки, як і від Хмельницького, немає. Хоча це не тільки для хмельничан, вони для всього 90 батальйону нашого. Від продуктів, від одежі, вплоть до навісок на стрілкове оружие. Якби не волонтери, то не знаю, де ми зараз були б. Вони нам і одяг, їжу, і взуття, в усьому допомагали волонтери дуже. Свого життя тоді не шкодували, адже головне для солдата – виконати обов'язок перед державою. Найважче ж було втрачати своїх побратимів. Хоронити друзів своїх – це найважче. Об'ясняти їхнім жінкам, дітям, сім'ям, мамам, що так вийшло. Ребят жалко, багато ребят ушло. Так вийшло, що ми залишилися живі. З цим трудно жити. Вони одними з останніх залишили аеропорт. Солдати з позивними «Флай» та «Призрак» продовжують службу в зоні АТО. Папай після реабілітації досі проходить медкомісію. Якщо признають, що годен здоров, все, будемо служити. Ну, я думаю, що не спішуть. Світлана Золота, Віктор Кривий для інформаційного випуску.